Вітаю у студії Лідія Середюк. Суд у справі Альдара Астанова, якого підозрюють у вбивстві болгарської студентки, знову перенесли. Перекладач не прийшла на засідання, бо працює в школі. Детальніше про перебіг засідання в сюжеті Мар'яни Басалеги. Засідання у справі студента Івано-Франківського медуніверситету з Туркменістану, якого підозрюють у вбивстві болгарської студентки з цього ж вишу Дішлі Елізії, відбулося сьогодні в Івано-Франківському міському суді. Дівчина зникла минулого року у ніч на 1 червня. Проживала зі своїм хлопцем Альдаром Астановим. Її тіло знайшли через 12 днів у селі Світанок Рогатинського району. За словами правоохоронців, смерть наступила внаслідок черепно-мозкової травми. На минулому засіданні Альдар Астанов повідомив, що хоче знову змінити адвоката. Суддя Дмитро Руденко назвав це зловживанням, оскільки обвинувачений вже неодноразово робив це. Суд призначив обвинувальний акт до розгляду, проте дозволив до наступного засідання вирішити питання з адвокатом. Також минулого разу Астанову продовжили міру запобіжного заходу тримання під вартою до 13 квітня. Сьогодні, 19 лютого, на засідання не прийшли перекладачі. За словами прокурора Сергія Боровика, перекладач працює в школі, тож не змогла прийти. Каже, минуле засідання перенесли через бажання обвинуваченого змінити адвоката. Таке клопотання можна розглянути і без перекладачів. Хотів би суд з'ясувати це питання, чи має намір обвинувачення на те, щоб адвокат Шпар поставляв інтерес випадку, що ні, то глянути це питання по суті. Тому вважаю, що за відсутності перекладачів можливо вирішити це питання. Обвинувачений Альдар Астанов повідомив, конфіденційну розмову з адвокатом провів та вирішив змінити його. Не є то, що я буду давати відповідь, там вже сторона адвоката, то буде. Вони не підтримують це. Про те, що ваші правові позиції не співпадають, да. Ви будете, маєте намір відмовитися від захисника. Да. Так, я буду підійти ще раз. Адвокат Петро Шкварок каже, продовжувати засідання без перекладачів неможливо. Я вважаю, ми не можемо продовжити судовий процес, в тому числі і вирішення питання щодо його попереднього клопотання. Порадившись на місці, суд вирішив відкласти розгляд справи по суті до 15 березня. Мар'яна Басалига, Роман Булелик, ТРК «Карпати». Інноваційна хірургія – від теорії до практики. Під такою назвою в Івано-Франківську розпочалася дводенна науково-практична конференція. Окрім українських медиків, участь у ній беруть іноземні спеціалісти. Далі в сюжеті. Науково-практична конференція «Інноваційна хірургія від теорії до практики» відбуватиметься у Івано-Франківську 19 та 20 лютого. Центральна міська лікарня, університет, департамент охорони здоров'я започаткували ряд таких конференцій по обміну досвідом між нашими спеціалістами, спеціалістами з Литви. І будемо надіятися, що сьогодні цей початок буде добрим. На конференції свої доповіді повинні представити провідні українські спеціалісти та зарубіжні фахівці у галузі хірургії. Серед них голова робочої групи з денної хірургії Сейму Литви Йонас Андрушкевичус. Общення, обмін опитом усовершенствует не только этих, где показывает, а не только те, которые принимают это, но и которые демонстрируют. Как говорится, уча других, учишься и сам. И, конечно, если у вас что-то тоже посмотреть, какой-то маневр или, как по-английски, tricks and tips. Окрім теоретичної частини, для учасників конференції проведуть і майстер-класи з обговоренням. Наші фахівці всім продемонструють онлайн майстер-класи, буде йти пряма трансляція з лапароскопічних операційних, де операції будуть показані вживу, онлайн, з живим коментарем хірургів, з можливістю задати питання. Під час конференції також працюватиме виставка фармацевтичної продукції, медичної техніки та літератури. Марія Касько, Роман Булелик, ТРК «Карпати». Ввечері 16 лютого у селі Миколичин Яремчанської міськради місцева громада затримала людей у камуфляжній формі з написом «Національні дружини». За їхніми словами, вони приїхали туди, аби перевірити ліси на наявність незаконних рубок. Між дружинниками та місцевими виник конфлікт. На місце викликали поліцію. Докладніше речниця головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Мирослава Белдик.
До поліції 16 лютого близько 17 години надійшло звернення від мешканців села Миколичин про те, що до них у село приїхала група невідомих осіб, які представилися членами громадської організації національної дружини і вчинили з ними словесний конфлікт. Відповідно на це повідомлення виїхали на місце події працівники слідчо-оперативної групи, які локалізували суперечку. Під час проведення огляду транспортних засобів вказаних осіб було виявлено зброю і, відповідно, правоохоронцями розпочато досудове розслідування. В діях групи осіб вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це є незаконне поводження зі зброєю. Перша в Івано-Франківську кімната матері та дитини запрацювала у міському парку імені Тараса Шевченка. Скористатися її послугами можна буде безкоштовно з 10 до 20 години щодня. Чим оснащене приміщення та хто стежитиме за його чистотою, дізнавалась Олександра Берчак. Сповивальні столики, диван, мікрохвильова піч та вбиральня. Відсьогодні батьки івано-франківських малят можуть скористатися цими послугами, прогулюючись центральним парком міста. Раніше на цьому місці функціонував господарський будиночок, тож його реконструкція обійшлася міському бюджету у 600 тисяч гривень. В першу чергу ми дбаємо про комфорт наших відвідувачів, особливо найменших, тому що взимку дуже багато гуляє діток батьків з дітьми. І дитинку треба переодягти, відвести в вбиральню. Для самих менших в нас облаштовані столики для переодягання. Звичайно, що можна дитинку погодувати. В кого є двоє, можуть є куточок з іграшками, де може дитина провести свій час. Радіє, що тепер можна погодувати маленьку Соломійку просто у парку, франківчанка Оксана. Жінка каже, для молодих батьків така кімната життєво необхідна. Також створені всі умови і для штучного вигодовування, переодіти, перепеленати, є два пеленальні столики, тобто надзвичайно зручно. Єдине, що хотілося б сказати, дуже хотілося б сказати, звернутися до мешканців міста, щоб ми це все зберегли в такому стані, якому воно є. За чистотою кімнати стежитимуть двоє людей та працюватиме камера відеонагляду ззовні та всередині будиночку. За призначенням кімната інклюзивна, підлаштована для комфортного перебування батьків з дітьми у візках. Олександра Берчак, Ігор Попик, ТРК «Карпати». Мальовничий Афон в українських барвах. Виставка картин заслуженого художника України Василя Красьохи під такою назвою у ці хвилини відкривається у приміщенні виставкового залу Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. Зараз там перебуває наш колега Юрій Надольський. Виставку картин «Мальовничий Афон в українських барвах» вже відкрили в виставковому залі Національної спілки художників України в Івано-Франківській області. Було дуже багато людей, це представники влади, духовенства, митці. Поруч зі мною, власне, автор цієї виставки Василь Красьоха, який досить багато часу провів на Афоні. І, власне, чому присвячена ця виставка, що ви нею хотіли донести до поціновувачів мистецтва? Вам слово. Дякую. По-перше, як художник, мене зацікавив колорит Афона, його неповторна архітектура, яка пов'язана з сакральна тематика, море, скелі, природа чудова. Ще перебуваючи в першій поїздці 2011 року, тоді вдалося намалювати тільки 10 монастирів в невеликих таких етюдах, замальовках. І була потреба поїхати відобразити всі монастирі Афона, його колорит, його така краса. Загалом? Завжди. І шукав можливості поїхати, і це вдалося. Дякую. Загалом є 20 монастирів, даруйте, я вас переб'ю. Скільки з них ви відтворили і скільки часу у вас на це пішло? Всі 20 монастирів мені вдалося обійти і відобразити в своїх роботах. Також два скита
скит Андрія Первозваного і скит пророка Ілії. Ви сам уродженець Івано-Франківська, але мешкаєте в Києві. Куди далі поїде ця виставка? Ну, я взагалі-то уродженець Волині, жив в Івано-Франківську, а зараз мешкаю в Києві. Даруйте. Так. Куди ваша виставка попрямує далі? Ну, зараз паралельно з цією виставкою є виставка і в Києві. Мені вдалося дві колекції зробити, відтворити у двох колекціях – на полотні і на картоні. Я вам дякую дуже. Нагадаю, що ця виставка триватиме ще до 3 квітня. І всі, хто бажає, безкоштовно до 3 березня даруйте. І всі бажаючі можуть її побачити і, от, власне, помилуватися красою Афону. Студія, Лідо, тобі слово. Дякую, Юрію. Отже, у мене всі новини на цю годину. О 19:00 дивіться наш наступний випуск новин у прямому ефірі.